Ну що ж, ми продовжуємо. Карпатські ранок, звичайно, ще триває. Як мінімум півгодини ми будемо ще з вами тут в ефірі в нашій студії. Я нагадую, що прокидаємось цілий тиждень і працюємо тут для вас ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март. Ну і звичайно, що переходимо до наших гостей. Сьогодні вже останніх гостей, але їх аж двоє, тому там достатньо. Отож, Олексій Трегуб'як, гірський гід, альпініст, медик-рятувальник та Богдан Фаштрига, також гірський гід, альпініст і співзасновник Fun Karpaty Travels Company. Доброго ранку! Привіт, привіт! Привіт! Як ваш настрій? Прекрасно. Знаємо, що повернулися нещодавно з мандрівки. Розповідайте, розповідайте, звідки? Повернулися з Матерхорна. У нас була спроба піднятися на вершину по італійському маршруту Каріль. Ну, правда, ми дійшли тільки до 4000. Після того вирішили повернути, тому що наші друзі, напарники фізично були трішки ще не готові до такої серйозної гори. І ми вирішили відкласти її, тому що вона нікуди не дінеться, і повернути до неї якось іншого разу. Ага, тобто ви не вирішили піти без них, ви вирішили все-таки разом підкорити цю ситуацію? Без них ми вже ходили. Ага. Ну, все-таки ми сьогодні говоримо про відповідальність у горах, про те, як себе убезпечити від різних небажаних наслідків. І, зокрема, ти, Богдане, от, власне, тільки що нам один сказав з варіантів, це коли ти відчуваєш, що щось можеш не підкорити, напевно, краще цього не робити і мати сміливість повернутися. Десь так. Та, гора нікуди не дінеться. Вона буде, можеш йти завтра пробувати підкорювати. Чули також чимало історій про те, як в нас губляться в горах люди, навіть літом, не те, щоб взимку, коли сніги, коли туманно, якби так все біло-біло, так ці історії, окремі історії за зимку. І здавалось би, ну чому так? Там же ж так багато стежок, там так багато все позначено. Як ви думаєте, чому це от в літні пори, коли всюди є знаки, люди губляться? Все-таки гори – це велика відповідальність. Тобто перед тим, як кудись піти, треба добряче підготуватися. Як мінімум чекнути всі прогнози погоди і розуміти, куди ви йдете. Тобто гори – це завжди небезпека. Виходячи з зони комфорту з дому, ми завжди маємо готуватися до того, що нас будуть чекати різні ситуації. І до цих ситуацій потрібно готуватися. Яких найчастіше помилок припускаються мандрівники? Найчастіше вони дуже легковажно ставляться до наших прекрасних Карпат. Вони думають, що Карпати – це прекрасні зелені гори, в яких можна ходити і насолоджуватись квіточками і грибочками. На жаль, це досить серйозно і відповідально. Треба підготуватись досить серйозно. Тобто мати в себе в наплічнику завжди такі речі, якими можна буде... Такий недоторканий запас там їди, якихось сухих речей, сірнички, також предмети навігації. Зараз в нас 21 століття, в кожного смартфон можна закачати просто дуже багато різних програм з навігацією, GPS-трекерів, також погодних сайтів. Наголошую ще раз про погоду. Завжди треба чекати погоду перед своїми виходами. Але все одно мені здається, що погода може припіднести сюрприз, навіть якщо там, що би вам не показав в інтернеті сайт. Для цього в нагоді знадобиться отой в наплічнику запасик невеличкий якоїсь сухих речей, кажу, їди, якась кількість провізії, також якийсь екстрений тент, щоб сховатись від дощу або негоди. Олексій, оскільки ти все-таки рятувальник з досвідом, тому можемо говорити десь і про рятувальні операції, з чого вони починаються? Коли приходить повідомлення, що людина чи група людей загубилася? З чого починається рятувальна операція? Ну, першим ділом починається ідентифікація місця цих людей. Тобто треба з ними навести діалог, контакт. В першу діло їх заспокоїти, що все нормально, вже все буде ок. Тобто вже починається ваш порятунок. І ідентифікувати їх місце знаходження. Тобто завжди той, хто загубився, має орієнтуватися в приблизному місці, прив'язати рятівників до якихось прив'язок.
до гори, до стежки, до району, до села, до річки. Щоб рятівники могли окреслити район цих пошуків. Якщо людям складно пояснити, де вони знаходяться, знаєте, це мені здається найскладніше, напевно, що є. Я не знаю, ну ліс, та й якщо ще стемніло, та й темно, ну от я не знаю, що де поруч. Я біля смереки. Так. Що в такому випадку робити? Складно. Випитувати. І досить це все успішно, тобто люди все-таки розказують, от ми там йшли на Говерлу, заблудились, ми йшли на Петру, заблудились, або ми йшли там на Горгани і заблудились. І від цього вже відштовхуємося тезисно. Пригадуєш якусь таку найбільш складну операцію рятувальну, чи все-таки та, яка запам'яталась? Ну, бажано все-таки, напевно, якусь вдалу, щоб не було трагічних якихось висновків. Ну, досить цікаво було, я завжди беру участь у рятувальних операціях як волонтер. Я не працюю в державній сфері, я стараюся все робити на волонтерських засадах, всі свої ці походи. І була ситуація років 3-4 назад на гору Петрос, близько Різдва, це було зимою, якщо я не помиляюсь, це було з 5 на 6. І група з 4 туристів, розклавши базовий табір на полонині Шиса під горою Петрос, у складні погодні умови вийшла на сходження. Був сильний туманний вітер, і вони застрягли на самій вершині в каплиці. Там є каплиця, в якій можна було трошки сховатися. І після того вони подзвонили до мене і сказали, що не можуть спуститися внаслідок сильного вітру і туману, вони не можуть знайти стежку назад. Це було десь година четверта дня, поки ми зібрали, поки зібралися самі, поки я обдзвонив всіх рятівників з закарпатської сторони, в селі Лазищина, я вже був близько години 8 вечора. Ми вийшли на гору, десь 12 ночі ми були на середині вершини. Вирішили не ризикувати всією рятувальною групою, тому що був дуже сильний вітер, туман, складні погодні умови. І щоб не, розумієте, важлива така штука, щоб рятувальники не зробили ще одну рятувальну операцію по порятунку себе. Тобто це дуже важливо. Тобто не завжди рятувальники можуть бути героями і ломитися через негоду кудись до когось, тому що це дуже небезпечно для них же. І в 12 годині ночі на середині гори ми приймаємо рішення спуститися, тому що ми не можемо піднятися наверх. Спускаємося вниз до колиб, де живуть влітку пастухи, там перечікуємо негоду в 6 ранку. Зв'язку уже з групою, яка заблудилася, не було. Ми піднялися на Петрос. Я вийшов перший і побачив щасливі очі двох хлопців, і трьох хлопців і одної дівчини, які просто як кіт з мультика Шрек дивились на тебе, такі з тої каплиці, і такі, о, добре, що я прийшов. І все закінчилось благополучно. Ми спустилися вниз, все обійшлося незначним перехолодженням. Хоча могло все закінчитись не дуже так весело, тому що всім відомі ситуації на Чорногорі, особливо минулорічна ситуація з попом Іваном, дуже трагічна історія, тобто людей накрила серйозна негода, і таке може ставатися. Так що. Богдане, ти як гірський гід, ти переживаєш перед кожним виходом з групою людей, переживаєш все таки. Тому що навіть якщо ти все прекрасно знаєш, якась неочікуваність може тебе і групу взагалі спіткати. Що тебе змушує і далі водити людей і брати на себе цю відповідальність? Ну це вже якийсь, мабуть, свого роду азарт. Угу. Тому що та справді перед кожним штурмом спиться так собі або взагалі не спиться. Кожного разу, коли ми з Олексієм ведемо групу чи на Монблан, чи от зараз на Матерхорн, зазвичай сон він такий собі, тому що та, ми молодці, ми вибрали погодне вікно, ми підготували групу, виглядає, що все класно, але все одно ну, якісь хвилювання присутні завжди. Що спонукає знов і знов це влазити? Важко сказати. Переживання в цей стрес. Так, ну насправді в цьому є якийсь свій кайф. Найбільший кайф у фідбеках після.
Тому що коли ви повертаєтесь додому і ти починаєш читати оці такі щирі, відверті коментарі, щирі відверті постики в Фейсбуці про те, що от спочатку було дуже тяжко, ми не знали, що з цього всього вийде, а потім ми зрозуміли, що це була одна з кращих пригод в нашому житті. І тоді воно спрацьовує як те, що так, ти знаєш, що ти робиш, і робиш насправді ти робиш це круто. Ну, в свій певний час знайомства з горами і відповідними походами ви також були початківцями. І були оці перші знайомства, і цей перший похід, навіть можна сказати, декілька перших, буду їх так називати. Чи не траплялось у вас особисто таких ситуацій, коли вас заставала там негода десь, чи вам не потрібно було рятувальної команди, там, чи вам якось іншим чином допомагали? Ну, ми завжди старалися вигрібати самим, хоча перші кроки це були з отакенним просто велетенським рюкзаком, в якому було все. Від шапки, щоб завжди казати «мама, я в шапці», до любові. Ми продиралися неодноразово через зарості альпійської сосни. Це Гуцул називається жереб. Ми такі пролазили, коли збилися стежки. Блукали туманами, але ніколи не доводилось нас рятувати, слава Богу. Ми самі завжди внаслідок своїх якихось скілів і підготовки до того. Ми там займалися спортивним туризмом, спортивним орієнтуванням і завжди якось вигрібали з цих ситуацій. Саме тому Олексій, ти став рятувальник, Богдан став гірським гідом, бо ця любов до гір, вона десь, напевно, так вкорінилася, що вже все, нічого її не викорінить. Ну, просто поки що репутацію ми собі не зіпсували. Ага. Самі не заблудились, так? Самі не заблудилися, нічого не начудили, то все завжди закінчується добре. Хоча, ну, навіть цього року в нас був дуже цікавий досвід, коли одна з наших подруг, яка підіймала з нами на Монблан, обморозила свій палець, і нам довелося евакуювати її гелікоптером. Але дуже круто, що в нас був страховий поліс, ми завжди приділяємо багато уваги страхуванню і себе, і людей, які з нами йдуть в гори. І в цьому випадку Ранта спрацювала дуже чітко, прилетів гелікоптер, забрав потерпілу, відвіз її у один з кращих опікових центрів у світі, в Аосту, італійське місто. Там їй була надана допомога, її прекрасно полікували, і чека на 4700 євро ми так і не побачили. Ну, це добре. Знаємо про таку круту ініціативу, як добровільна база порятунку на Мармарозах. Правильно? Розкажіть нам, як вона зараз там працює, бо говорили ми про неї вже давніше, пройшло немало часу. Яким чином вона взагалі працює? Насправді весь цей добровільний пошуково-рятувальний пост «Marmaros Rescue Hut» почався з того, що наш друг Стас Музиря злив нам контакти власника, власне, цього притулку. Притулок збудований на полонині Струнги. Ну, тут гучно сказати власника, тому що це територія Карпатського біосферного заповідника. І просто в одного з жителів села Ділове була дитяча мрія збудувати гірський притулок. Він її збудував, він її реалізував. І, власне, притулок знаходиться на території Карпатського біосферного заповідника. Після позаминулої рятувальної операції, коли ми шукали двох потерпілих на схилах Попівано-Мармаровського, ми вирішили, що ця ініціатива повинна працювати, повинна існувати. Минулого року ми облаштували там пошуково-рятувальний пост, тобто постійно всю зиму там чергувала пара волонтерів-рятувальників, нам доводилося відігрівати там заблукалих туристів, був такий досвід. Зараз насправді ми спіткнулися з тим, що організовуємо там такий невеличкий акустичний камерний концертик за участю фамілія Перколаба. Притулок? Але в нас трошки був втрачений оцей конект з адміністрацією Карпатського біосферного заповідника. І, можливо, навіть хтось з глядачів бачив у Фейсбуці про те, що Карпатський біосферний заповідник виступив різко проти цієї події. Ну, слава Богу, ми вчора знайшли альтернативне місце для проведення події. І завтра їдемо спілкуватися з адміністрацією КБЗ.
вчора якісь такі були з ними телефонні розмови, там, фейсбучні переписки, виявили, що вони насправді класні, адекватні люди, просто в якийсь момент, так, це, можливо, особисто моя провина в тому, що я не узгодив з ними питання проведення цієї події і не попередив про те, що, так, дійсно, сезон тиші, ми хочемо зробити там такий маленький, ну, вони згадали цей фестиваль, я їм скинув скріншот про те, що на цей фестиваль іде 34 людини. Угу. Такий свій фестиваль. Тобто, гіпотетично ми можемо вміститися в притулку, але в будь-якому випадку ми будемо це обговорювати з ними і дуже сподіваємося на якісний діалог, результатом якого стане сприяння самої адміністрації заповідника в тому, щоб цей добровільний пошуково-рятувальний пост працював ефективніше, краще, можливо, ми домовимося з ними про якісь взаємні бонуси. І є надія, що все буде круто. Тобто завдяки таким подіям от живе оцей пост, завдяки таким якимось маленьким вечіркам або зустрічам друзів, воно живе, ця історія живе. Зараз осінь і, я думаю, ми будемо осінню готуватися до тривалого перебування там зимою, тому що минулої зими ми мали там велику кількість гостей, які приходили до нас на скітурі. Скітур – це такий вид гірських лиж, в якому люди, прогулюючись на лижах в горах, мають можливість спускатися і кататися. Думаю, підготуємо якусь провізію, завеземо трошки нового спорядження, яке нам вдалося нагромадити за це літо, за цей альпіністський сезон. І я думаю, що ми будемо готові до прийому всіх бажаючих і пішоходів, і скітурщиків, і снігоступерів, і всіх-всіх, хто приходив минулого року і, може, прийде цього року до нас погрітися і покататися. Тобто взимку, ну, не знаю, чи прямо з грудня, напевно, швидше, бо зима в горах, вона така швидка, чергують постійно рятувальники. Тобто або ви, або ще маєте ще когось в своїй команді. Так, або наші колеги. Минулого року ми почали там постійно чергувати з кінця листопада, хоча справжня зима там почалася тільки всередині грудня і продовжилася 40-денним снігопадом, коли там насипало просто колосальну кількість снігу. Насправді весь цей регіон, українська частина Мармаросів, це безперечно найкраща в українських Карпатах зона, локація для скітуру, тому що в нас є безпечна північно-східна експозиція, на якій практично не сходять лавини, крім одного місця, яке ми стараємося уникати. І де кататися можна впевнено з середини грудня до середини травня. Тому сподіваємося, що цей сезон буде ще крутішим, ніж минулий. А взагалі наша соціальна місія, ну, коли нам не доводиться когось шукати, рятувати, полягає в тому, що ми намагаємося якось розвивати, впроваджувати оцю гірську культуру, коли люди не зобов'язані тягнути на собі намети, там купу речей, вони приходять з невеликими рюкзаками в притулок. Притулок повністю обладнаний для тривалого перебування туристів. І фактично це перехід від такого азіатського підходу до гір, який був присутній в Радянському Союзі, де все було величезне, і забезпечити там якусь нормальну інфраструктуру в горах просто фізично було неможливо, до такого більш європейського, навіть близька нам та польська, словацька модель, де ти просто ходиш від хати до хати, нічого з собою не тягаєш, хати обладнані, там навесні все сміття з'їде вниз, тобто ніхто нічого там не палить, не викидає, не закопує, все максимально обережно вставлені до природи і максимально ефективно для того, щоб люди отримали не тільки ці страждання, які безперечно їм потрібні, а й задоволення від перебування на території одного з найвищих хребтів українських Карпат. Хлопці, вас відловити в Франківську практично нереально. Отак ми відловили, ви до нас встигли, але знаємо, що далі знову ви маєте купу справ. Які взагалі найближчі ваші плани? Де вас можуть побачити наші глядачі найближчими днями? На якій горі найчастіше так можна зустріти? Я думаю, що ми будемо зараз тісно працювати над Мармаросами. Тобто все зараз Мармароси, скітурчик, підготовка до зими. Тобто нас знайти можна на Мармарос Rescue Hut. Угу. Тобто хто захоче в гості? Той на Мармарос Rescue Hut. Ця зима буде на Мармарос Rescue Hut, хоча в нас є в планах ще декілька поїздок. Можливо, ми з групою відправимося на найвищу вершину Африки, Кіліманджаро, власне, після Івано-Франківська. Ми їдемо в Чернівці, в нас там буде зустріч
з хлопцями з CBG, Чернівці Бізнес Груп. Олексій успішно зводив їх на Монблан, і зараз у нас буде діалог про сходження на Кіліманджаро. До речі, вони ще про це не знають. Це для них буде сюрприз. Це для них буде сюрприз. З ефіру довідаються. З ефіру довідаються. І не пустять вас до себе. Що вони мають йти на Кіліманджаро. А у вас цей досвід є сходження на гору? Насправді, Кіліманджаро – це суперкомерційна вершина. І наш досвід там більш організаторський. Тобто ми така своєрідна ланка між місцевими компаніями, які організовують там трекінг. Тому що на території цього національного парку самостійні сходження заборонені. Там ти просто зобов'язаний найняти місцеву компанію, яка все організує, найняти 300 шерпів, які будуть все нести, там, кухню, повари, офіціанти, танцівники, читачі книжок, казок на вечір. Ну, тобто там це все дуже поставлено на подік і грамотно організовано, бо це, ну, фактично одна з основних статей доходу місцевих жителів. І там ми будемо скоріше корисні, як люди, які максимально спростять взаємодію між групою і між з цими місцевими шерпами, гідами, портерами. Ну і відповідно максимально оптимізуємо всю логістику і весь процес, бо цей досвід у нас є. А свої формули акліматизації людей, у нас свій підхід до трекінгу, до підбору спорядження, яке потрібно, так що це все за нами. Ну тоді ми бажаємо вам успіху в цьому. Дякую. І не лякайте людей ось так в прямому ефірі, що ви зараз йдете з ними домовлятися про такі справи. Ми заздалегідь домовляємося. Надіємо, що наступна наша зустріч, яка вже буде на якомусь з одному із ефірів UA Карпати, не буде так складно організована. А то так важко зловити справді хлопців. А я нагадую, що в нас у студії Олексій Трегуб'як, гірський гід, альпініст, медик-рятувальник, і Богдан Фаштрига, гірський гід, альпініст і співзасновник Fun Karpaty Travels Company. Дякуємо вам, що знайшли час, можливість до нас прийти. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Бажаємо гарного дня вам і всім нашим телеглядачам.